Привіт! Зараз я буквально стою на краю світу, в точці, де закінчується Європа і починається безкрайній Атлантичний океан. Щоб опинитися тут, я наодинці подолала понад 200 кілометрів пішки за 9 днів. Міста, ліси, поля, нескінченні дороги вздовж узбережжя, спека, дощ, пронизливий вітер. І всі необхідні речі вмістилися в один невеличкий рюкзак. Це схоже на авантюру, втечу чи виклик? Коротше, я в якомусь Джуманджі. Спойлер, насправді все простіше, ніж здається. Цей формат пішої подорожі має назву «Каміно». Але що це таке, в чому його суть, навіщо я пішла і чому мій маршрут мав завершитись в Іспанії, а я стою тут, на найзахіднішій точці Європи, в Португалії. Ходімо, я все покажу. Перш ніж розповісти про те, що ж таке Каміно, поговоримо про Порто, бо саме звідси починається моя подорож. Це мій перший день в Португалії, і я хотіла розпочати свій ранок максимально приємно, з якогось смачного традиційного сніданку. І виявилося, що з якого саме це взагалі не є питанням, тому що на кожному кроці я чую такий характерний хрусткіт. Виявляється, що саме так звучить традиційний португальський десерт, який називається коштейла де нат. Насправді, ніби нічого особливого. Тістечко з запеченим заварним кремом. Але його продають тут на кожному кроці. Якісь неймовірні черги просто за ним. Тому треба перевірити, що ж там такого феноменального, особливого. Ніби нічого такого особливого. Так, цей десерт хрумкий, там смачний такий приємної текстури крем. Ось, але ось що. Недаремно на кожному столі ви можете побачити, цукор не цікаво, а от корицю, тому що всі локали рекомендують посипати, власне, нату корицею. Бо нібито тоді смак стає набагато цікавішим. Дійсно так і є. І з'являється якась родзинка. І більше того, я коли повернусь в Україну, якщо колись я буду їсти десерт із заварним кремом, я буду посипати їх корицею, тому що це дійсно прикольний лайфхак. В Порто я мала всього один день, але його було достатньо, щоб відчути. Я опинилася в зовсім іншій реальності. Справа в тому, що це моя перша мандрівка за межі України з початку повномасштабної війни. І це мій перший вечір, коли я не почую сигналів про повітряну тривогу і побачу світ, який живе своє мирне, буденне життя, як ми колись з вами. My name is Susanna to Ukraine. We are praying for you and we're supporting you and you guys got this. Порто – дуже атмосферне португальське місто. Автентичні європейські будинки, вузькі вулички, запахи випічки, що тягнуться слідом. І без кераміки Азулежу уявити Порто, звісно ж, просто неможливо, бо це не якась там деталь, яку можна не помітити. Це, скажімо, такі величезні настінні комікси, тільки з глини. Це візуальний літопис, в якому сцени життя, релігії, міфів зберігаються на стінах уже століттями. Проте Азулежу виконує ще й практичну функцію. Влітку ці керамічні плитки зберігають прохолоду всередині і уберігають фасади від руйнування в негоду. Їхній блискучий лазурований шар – це не лише краса, а й броня.
Я прилетіла в Порто на 1 день, аби дати собі час налаштуватися, зібратися з силами перед тим, як вирушити в свій похід. А сьогодні мій вечір в Порто добігає кінця. В один момент я не втримала скупу сльозу, бо поки тут сонце, усмішки, неспішність, на моєму телефоні приходить сповіщення про повітряну тривогу вдома. Я побачила щасливих людей, які просто живуть, які спокійно заснуть сьогодні, спланують своє завтра і прокинуться неодмінно. І я дуже хочу вірити, що це теж колись стане нашою буденністю знову. То не віриться, що існують паралельно настільки різні світи, як от, наприклад, Україна в цей час і Португалія. Say hello. Hello to Hello who? to Ukraine. To Ukraine. Hi Ukraine. May God be with you. Всі знають, що таке Україна, і всі відгукуються з повагою. Це вже дуже приємно. I support Ukraine. Slavia Ukraine. Thank you. Thank you so much. Obrigado. Заходимо. Та-дам! Так. Доволі такі скромні апартаменти. Тобто доволі такий бюджетний варіант, але я нічого дорожче не шукала, тому що мені просто впасти, переночувати, прокинутись і відправлятися в Каміно. Тому мені цього цілком достатньо. Я знаходжусь в самому центрі Порту, і це шикарно. І якщо ви шукаєте щось до 100 євро, то ви побачите, що насправді дуже складно знайти такі апартаменти, де у вас буде своя власна кімната, тому що зазвичай, якщо ви щось більш-менш адекватне знаходите, там написано спільна кімната, тобто вам доведеться ваш душ ділити ще з кимось, тому у мене просто люкс. Ну все, я пішла спати, бо завтра на мене чекає 30 плюс кілометрів. Я все ж таки вирушила в свій перший Каміно. І з внутрішнім так, яке звучало голосніше за всі, а на хіба воно мені. Ще не знаю, на що я підписалася. Все буде добре, я впораюсь. Каміно де Сантьяго – це мережа шляхів, якими щороку йдуть тисячі людей, а це понад 400 тисяч офіційно зареєстрованих пілігримів до одного пункту призначення – міста Сантьяго де Компостела в Іспанії. Саме там, за легендою, спочивають мощі апостола Якова. Але більшість людей, як і я, проходять цей шлях не з релігійних міркувань, а суто з трансформаційних. Це не просто похід, це спосіб поставити життя на паузу, почути себе, зрозуміти, що для тебе справді важливо, пізнати свої межі або ж їхню відсутність. Ну а пілігрими – люди, які наважились пройти цей шлях. Щодо маршрутів, найпопулярніший з них французький шлях – понад 800 кілометрів, Примітиво – найстаріший через гори, а є португальський – мій. Я обрала прибережний варіант. Він трохи довший за класичний, зате тут часто можна йти просто вздовж океану, який я обожнюю. Щоб офіційно пройти Каміно, потрібно подолати щонайменше 100 кілометрів пішки або ж 200 кілометрів на велосипеді. В хостелах, церквах, кав'ярнях, магазинах ставлять штампи в спеціальний паспорт пілігрима, який я вчора придбала в Порто. Ну що, в мене в руках мій паспорт пілігрима, і це означає, що це дійсно відбувається зі мною. Коштує він всього 2 євро, і тут ви проставляєте печаточки. Тобто, де ви приходите, ви маєте знаходити місця, де їх поставити, ставити дату, ось моя першенька сьогоднішня. І це буде свідчити про те, що ви дійсно йдете пішки, що ви долаєте свій шлях Каміно.
Ось, такий доказ. Ну і вам на згадку. Без нього ти ніяк не отримаєш сертифікат про проходження каміно. Perfect. Thank you so much. Thank you. Дорогою мені трапилася сувенірна лавка, де я мала змогу поставити не лише штамп в паспорт Пілігрима, а й нарешті купити собі мушлю. Мушля – це справжній символ каміно. В середньовіччі, щоб її здобути, треба було дійти аж до океану, бо сувенірних крамниць, як ви розумієте, тоді ще не було. Тож мушля стала чи не єдиним доказом пройденого шляху, а окрім цього, слугувала пілігримам за кухоль і тарілку. Сьогодні мушля – це знак того, що ти на шляху. Ти взяв відповідальність за свою подорож, а ще завдяки мушлі ти ще здалеку розумієш, що перед тобою такі ж самі, як і ти, пілігрими. Ну що, це таки сталося. Я стартувала свій каміно, пройшла свої перші 10 кілометрів із перших вражень. Ну, тут холодніше, ніж я думала. Вітер такий пробирає насправді до кісток, тому в футболочках, в топах тут так просто не походиш. Я розуміла, що тут буде вітряно, але щоб настільки в червні я не очікувала. Пройшла 10 кілометрів, що хочу сказати. Спочатку я прям дуже відчувала свій рюкзак, дивлячись на те, що він невеликої ваги, десь біля 6-7 кілограмів, я думаю. Спочатку він мене прям дуже дратував, він мене прям бісив, тому що я його відчувала. Серед такої краси хочеться просто собі йти з маленькою сумочкою або взагалі без нічого. Вибачте, що так трясеться. Вітер неймовірний і немає ніякої стабілізації. Просто самому йти, ну, супер фоточок гарних не буде. Вітер вам просто не дасть поставити штатив. Це я вам одразу кажу, тому шукайте собі компаньйонів. Із цікавих спостережень хочу сказати, що тут насправді дуже багато людей пенсійного віку йдуть свій каміно. Це ще один доказ того, що все в нашій голові, немає ніякого віку, немає ніяких обмежень. І єдине, що так, тут люди можуть собі в такому віці це дозволити матеріально, просто насолоджуватися собі життям. Це правда, але все ж таки мені складно уявити людей пенсійного віку в Україні, які беруть з собою рюкзачок і йдуть собі, не знаю, 20-30 кілометрів на день. Кожен маршрут каміно позначений жовтими стрілками. Вони з'явилися завдяки одному монаху у 20 столітті. Він сам розмічав стежки фарбою, щоб пілігрими не губилися. Тепер стрілки – це символ каміно, і вони скрізь. На деревах, на каменях, на будинках, на асфальті. Ти просто йдеш за ними. І це дуже допомагає тобі відпустити контроль. Навіть якщо розрядиться телефон, усі павербанки, які ти взяв із собою, або зникне раптом інтернет, заблукати буде вкрай складно. А тепер мій перший день. Я б назвала його ейфорія. Таке відчуття свободи, руху мене нічого не обмежує, лише рюкзак. Ніхто не знає, хто я, звідки, але всі бачать, що я проходжу свій каміно. Це просто кіно, це не може бути в житті так гарно. Океан неймовірний, саме такий, який я собі і уявляла. Але вітер постійний, пронизливий, холодний, і від нього немає де сховатися. І тому всю красу довкола через якийсь час було дуже складно сприймати. Я прям відчуваю, що починаю замерзати і втомлюватись. Конкретно так.
28 кілометрів далися тяжко. Це вам не піші прогулянки містом, повірте мені, я обожнюю ходити пішки. І для мене в цілому 20 кілометрів на день не є проблемою. Але тут зовсім інша справа. Рюкзак відчувається з кожним кроком все сильніше. І ще більший тягар – усвідомлення, що цей самий рюкзак ніхто за мене не понесе, що мій шлях тільки мій, і тільки я можу його пройти. Тут нікого немає, лише я, і все залежить від мене. Нарешті я дісталася свого гестхаусу, де буду ночувати сьогодні, і зараз все покажу. Та-дам! Привітик. Такий ось мій душ, туалет. Все чисто, чудово, прекрасно. Чи буває в житті щось прекрасніше, ніж зняти з себе свій рюкзак? Що сьогодні ці прекрасні ноги пронесли мене 28 кілометрів. Ще ті колеса, я скажу. Вау. Так. Хтось знає, той зрозуміє. Їдло. Це мій обід, який я пропустила, і моя вечеря. Чому? Тому що хтось дуже любить поспати. Всі пілігрими вирушають десь о 8-9 раночку, ну а я о 10-11. І тепер я зрозуміла чому. Тому що, не дивлячись на те, що тут немає комендантської години, не дивлячись на те, що тут немає ніяких проблем, о 8-9 вечора просто вже зачиняються всі магазини, супермаркети, майже не працюють якісь заклади типу ресторанів, я не знаю, о 9 вже просто все зачинено. Зараз 9, тому це мій ліпший друг на сьогодні. Якось так виглядає людина, яка вже трохи знає, що таке каміно. Зручні трекінгові носочки замість гарних білих, зручні штани замість коротких шортиків, дулька на голові замість розпущеного волосся. Вже якось байдуже, як ти виглядаєш, головне, щоб було максимально зручно. Я прокинулася з думками, що я тут роблю взагалі. Хочеться відмовитись від цього. Але я вирішила продовжувати, тому що щось всередині мені каже, що треба йти далі. Насправді, все ніби за розкладом. Більшість пілігримів відмічають, що другий та третій дні переломні. Тіло ниє, а мозок, відповідно, благає зупинитись і пожаліти себе. Недаремно каміно називають життям в мініатюрі. Є початок, коли все нове і незвідане, є дорога, рутинна, іноді легка і радісна, іноді важка і болісна. Є кризи, є попутники, яких ти зустрічаєш дорогою, є вибір – зупинитись чи йти далі, наприклад. Ти проходиш різні стадії прийняття, і другий день саме про це. Я намагалася тримати фокус на океані, бо бачити його під час ходьби вартувало того, аби я зрештою опинилася тут. Як ви бачите, не скрізь ти йдеш вздовж прекрасного Атлантичного океану. Трапляються і такі менш привабливі ділянки, якими ти мусиш йти. Але все як в житті, не завжди ідеально. Це шлях. Вздовж траси, з незрозумілих будинків. І стає важче йти. І спина вже дає о себе знати.
Щоб ви просто розуміли, так от ти собі йдеш, можеш нічого не помітити, але ось що треба помічати. Дорога була складною, каміння під ногами, стрілочок майже немає, навколо безлюдні села. Я майже не зустрічала інших пілігримів сьогодні. Просто нікого немає. Нікого. Я втомилась вже дуже. І насправді, от, типу, ти приходиш в містечко якісь маленькі, людей немає, все зачинено, закладів ніяких немає. Ти не можеш зайти не вмитися, не холодне щось собі купити, не в туалет зайти, просто нічого. Отак от просто йдеш собі вуличками, ну і як собі хочеш. Життя завмерло просто. Нікого немає. І пілігримів інших немає. Я не знаю, що це таке за день сьогодні. От що? Ну, от отак от. Все зачинено. Просто все. Все зачинено. Агов, чи є тут хтось живий? Я тут тільки є я. І стрілочка. А потім дерево, просто посеред лісу, обліплене мушлями, записками. Люди лишали там свої побажання, слова підтримки і афірмації. І одна листівка чекала саме на мене. Де б ти не був, на твоєму шляху ти ніколи не один. І це не завжди про людей. Це можуть бути обставини, знаки, і вони приходять саме тоді, коли тобі потрібні найбільше. Пішли далі. В мене з'явилися сили. Тут ще й прапор України. Треба йти. Чесно, вже було дуже важко йти. Я почала здаватися, аж раптом це дивовижне дерево. У мене з'явились сили, в мене вже майже нічого не болить. Це просто дивовижно. Ось, і ще я знайшла там собі ось таку маленьку мушельку. Милота. Приємно. Я дісталася до містечка, де мала сьогодні ночувати. Можна сказати, доповзла. Все тіло боліло. Я нарешті знайшла розташування свого житла. І воно виявилося за 7 кілометрів. Тобто далі, ніж я планувала пройти за цей день. Тож я нарешті подбала про себе і замовила таксі. І ці 7 кілометрів подолала з любов'ю і турботою про себе. Неочікувано, але свій маленький будиночок. Ось така милота. Welcome. Все просто. Дуже простенько. Привіт. Я ледь жива. Ходжу так, наче мені років 80. Ледь кутильгаю, але я дісталася свого будиночку. Так, ось тут у нас така спальня, такі два ліжечка, шафка, віконечко. І це за 50 євро. День третій, пілігрим більш досвідчений. Додається Панама, тому що, не дивлячись на те, що прохолодно і пасмурно весь час, відчувається, як сонечко обпікає обличчя. День третій. Я прокинулася і болю не було. Я відчула себе дуже сильною, якоюсь жінкою-кішкою, яка змогла відновитись лише за одну ніч. Ну що, третій день, нарешті я схожа на справжнього пілігрима з панамочкою, з рюкзачком. Всі тепер одразу здалеку бачать, хто я. Вітаюся, кажуть «Буена каміно».
Бо перший день я не могла зрозуміти, чому мені ніхто не каже Буена Каміно, тому що я була в білих шкарпеточках, в коротких шортиках. Ну, я не була схожа на пілігрима. І всі думали, що я просто там туристка, яка вийшла на набережну. А тепер всі розуміють, хто я, так що так. Буена Каміно? Чесно кажучи, я думала, що всі дні йтиму хоча б інколи вздовж океану, але сьогодні, як виявилось, не такий день. Та як то кажуть, не всі дороги мають тобі подобатись. Головне, щоб ця дорога, якою ти йдеш, привела тебе туди, куди тобі потрібно. От і перевіримо, куди вона приведе мене сьогодні. Where are you from, my friend? Ukraine. From Ukraine. Ukraine. Why? Oh, My the lady, Ukraine. yes. Why? Great. Kyiv. Ukraine. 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 Why? Wow. Great. Why 41? Huh? 41? No. No. Small. No. Thank you. Thank you. Ще ось такі підказочки трапляються, тобто тобі туди не треба, а треба ось сюди. Нарешті я відчула, що таке каміно. Тут життя максимально спрощене. Є я, мій рюкзак, ноги і дорога. Ти прокидаєшся і вже точно знаєш, що будеш робити сьогодні. Просто йти. Тут все на шляху створено для того, аби ти ні про що не думав, а лише рухався вперед. Каміно надто непередбачуване, як наше життя дійсно. Тому що я думала, що сьогодні буде легкий день, я йшла собі десь 6-7 кілометрів такими селищами, містечками, де багато людей, пілігримів. І є інфраструктура, на відміну від вчорашнього дня, тобто хостели на кожному кроці, заклади, вай-фай, все, що хочеш. Аж раптом я опиняюся десь серед лісу. І зранку я думала, що я не встану, чесно, так боліли ноги. Аж раптом, пройшовши 10 кілометрів, я стрибаю по тому камінню в лісі, як дика лань. Тому дійсно не треба себе недооцінювати, тому що ну а що, типу, ти втомився, тобі важко, складно, ну і що, ти типу станеш серед лісу і все. Все одно ж будеш йти, все одно ж впораєшся. Тому краще не витрачати сили на те, щоб себе жаліти. Ось. Припини все контролювати. Припини все продумувати. Все одно. Ти не знаєш. Ніфіга. От що буде там от за поворотом, я не знаю. Ліс вже був, містечка вже були. Що там далі, я поняття не маю, тому просто відпусти ситуацію і насолоджуйся процесом. Пішла я дивитись, що там за поворотом. І вам покажу. Цей день не був про легкість, він був про змінність, про те, що нічого не триває вічно. Ні комфорт, ні труднощі. Шлях – це не пряма лінія, іноді він заводить тебе кудись у темний ліс, наприклад. Коротше, я в якомусь Джуманджі. А інколи дарує ось такі несподівані сюрпризи. Серед лісу я побачила намет. Всередині їжа, вода, напої, кава навіть є. Все для пілігримів. Можна взяти, що хочеш, і залишити, скільки зможеш. Це про те, що вчора було в мене в карточці, що на твоєму шляху ти ніколи не сам. Тобто, навіть отак от про мене взяли і подбали. Щоб я часом не голодною була. Дуже мило. Дуже. Мені здається, що це таке місце, це також перевірка самого себе. Бо тут нікого немає. Скільки ти візьмеш? Що ти візьмеш? Чи ти візьмеш те, що тобі потрібно, чи просто все, що тут є? Чи ти лишиш гроші? Бо тут немає нікого. І я перевірку пройшла.
І я пишаюсь собою. Взяла просто попити, бо я дійсно хочу. І лишила донат. Так от себе і пізнаєш. Тут усе для пілігримів, і я відчула, що цей шлях уже не просто мій, а що я його частина. Оскільки саме святий Яков покровитель всіх паломників, саме в таких місцях, в церквах можна поставити собі штампик. Що, йдемо під горочку. Ніжки мої ніженькі. Фух, це втомилася. А там все таке. Ой. Сьогодні я помітила, як почала говорити сама із собою. І не щоб сварити, а щоб заспокоїти, підбадьорити. Я не відвертаюсь від себе, навіть коли важко. Навпаки, я відчула, що сама собі друг. Пес, привіт. Коротше, вони мені сказали, під кінець дня, коли просто вже відвалюється спина, і ти подать по таку гірку, отак. І хоч не хоч, ти можеш йти, тому що якби немає іншої дороги. О, це, звісно, не. Оце я мощь. Я тупо мощь. Просто. О, да. Фізично цей день почався набагато легше, ніж другий. Але вже під самий його кінець виснаження, біль, втома – усе повернулося. Я пройшла 21 кілометр, а відчуття ніби всі 40. Тому що коли ти поспіль багато днів долаєш дистанції більше, ніж 20 кілометрів, це ніяк не може бути просто. Мій номер на сьогодні. Така ось ванна. Привітик, я жива. Ванна. Дуже чистенько. Клас. Шафка. Стілець. Ліжечко. І там ще хтось міг спати. І... Та-дам! Що тут у нас є? Вау! Цей номер коштує 55 євро. Пішла щось шукати їсти. Тіло болить все менше, але ентузіазм потроху згасає. Я така, нащо сьогодні кудись йти? Я просто хотіла полежати. Якось так, дуже емоційно, морально втомлена. Ось, зараз буду вирушати. Сьогодні треба пройти 25 чи 27 кілометрів. Я не знаю, як я це зроблю. Пішли. День, від якого я не очікувала нічого, став днем найбільших інсайтів і справжньої насолоди від моменту, коли просто йдеш, дихаєш, дивишся навколо і відчуваєш, що ти саме там, де хочеш бути. Сьогодні на вибір було 2 маршрути – через міста або вздовж океану. Ви здогадалися, які я обрала. Єдине, що бентежило – грозові хмари, які насувалися, та холодний вітер. Щоб ви собі думали, я така зранку думаю, все витримаю, аби тільки не дощ. Дуже не хотілося мені цього максимально. І що ви думаєте? Та-дам! Але дощ був короткий і лагідний. Я встигнула накинути пончо, посміятись з себе і зробити кілька фото. Потім стало тепло, вітер стих, і я вже могла просто йти. Спокійно нарешті насолоджуючись океаном, а не тікаючи від негоди. Моє тіло сьогодні не боліло, воно адаптувалося до навантажень. Я так думала. І вперше за ці дні я по-справжньому побачила красу океану. Було так гарно, що захотілося розділити цей момент з кимось близьким.
Їм би тут точно дуже сподобалося. Я почала поступово відпускати контроль. Ішла в своєму темпі, економила сили, бо повністю усвідомила – це не гра і не квест, і ніхто не женеться за мною, і немає ніяких правил, окрім тих, що вигадала я сама. Я і так зрозуміла, що сильна, що сама все можу, і бажання щось собі ще доводити відпало. Принаймні на сьогодні. You seem like very happy person, is it true? Yes, of course. We have the ocean, we have the mountains. You playing the music I play the music, so everything. And you seem very happy too. because I'm here. Я вже почала трохи переживати, тому що жодної стрілочки немає взагалі на 4-й день, просто жодної. Пілігримів немає. Ще в мене проблеми з павербанком. Треба берегти заряд. А як же ж підглядати, куди я йду, чи правильно, чи ні. Тому вчуся довіряти інтуїції. Інколи вона так і працює. Ти стаєш, не знаєш, куди тобі піти. Хочу туди. Йдеш, потім звіряюся з мапою і такий, да, я пішла туди. Дуже цікаво, просто капець як цікаво. Я про себе не знала стільки речей за все моє життя, як за ці кілька днів. Я вже сміюсь, тому що от що, поля, тепер в мене поля. От полів ще не було. Мене послали тепер йти полем. Кажуть, йди лісом полем, лісом полем, лісом полем. Це дуже смішно. Але я бачу океан. Я йду полем, але там бачу океан. Все клас. Блін, чесно, в Україні я б в житті отакою стежкою сама б не пішла, було б страшно. А тут таке відчуття безпеки просто. Йопт. Пішли б сюди самі, дівчата. Ні, насправді не страшно, в Португалії не страшно. І лише під вечір я побачила вказівник, який все прояснив. Це не популярний маршрут, а більш дика його варіація. Без інфраструктури та стрілок. Саме тому інших пілігримів тут майже не зустрінеш. Вже так відчутно вечоріло, тому я вирішила якнайшвидше дістатися до першого ліпшого міста, до цивілізації. Але португальські містечка завжди зачаровують. Ця плиточка, ці квіти скрізь. Тож я вирішила зупинитися і повечеряти традиційною португальською стравою. Франчезіна, здається, чи якось так. І це половина порції, кажуть. Я не знаю, яке тоді ціле, але це половина. Коротше, тут тост, м'ясо, сир, яйце і соус томатно-пивний. Так. Спробуємо, що воно таке пивний томатний соус. Коротше, всі португальці від цього бутерброда шаленіють. Я відчуваю дуже легкий віддалений смак пива, але дуже віддалений. Тобто основа все ж таки це томатний, такий трошки гостренький соус. Так дуже схоже на звичайний бургер. Ось, але от під кінець доходить смак, і я почуваю пиво більше відчувати. Ну, цікавий досвід. Не знаю, чи я б ще це повторила, але я ж в Португалії. Варто було спробувати. Ну, і традиційно апельсиновий сік. Ще в мене перед очима океан, тому вечір прекрасний. І ось нарешті я дісталася свого номера. Сьогодні в мене все дуже просто, аскетично, я б так сказала.
Я забукала невеличкий номер окремий в хостелі, тому що, знову ж таки, я відчула, що я можу поговорити будь з ким, будь-де на шляху, але відпочивати я хочу сама. Інакше я просто не висплюсь і наступний день буде не дуже вдалим. У мене немає запиту на тусовки з іншими пілігримами. А цей день був просто дивовижний. Це був перший день, коли я дозволила собі не поспішати. Я дозволила собі йти так, як я хочу, і пройти стільки, скільки я хочу. Я вперше за ці дні забула про свій біль. Це 4-й день каміну. Майже 100 кілометрів. Коли ти проходиш крізь біль і приймаєш, що він є, він реально проходить. Це не жарти. Я сама не вірила, я думала, що я всі ці дні буду просто страждати. Ні. Це 4-й день, і все от просто як з розкладом, коли я читала відгуки пілігримів, це сталося, це диво сталося просто. Я не відчуваю болю фактично. Мені здається, що завтра я взагалі відновлюсь. Я не буду поспішати з висновками, звичайно. Я дуже щаслива, що я тут. Я дуже щаслива, що я не зупинилася. Це було найважче. Не зупинитися. Дуже хотілося. Дуже хотілося. Дуже гарна країна, дуже дивовижна природа просто. Єдине, що океан холодний. Якби він був теплий, я б вже там купалась, мені здається, мільйон разів. Не буває нічого ідеального, так? Вже хочу побачити, що буде завтра. П'ятий день почався несподівано легко. Я переправилась паромом з Португалії до Іспанії, увага, за 3 хвилини. Це було магічно. Просто раз, була в Португалії, ось там, а тепер вже тут, в Іспанії. Ця переправа лишилася в мені думкою, що великі зміни не завжди означають великі випробовування. Із цікавого, я їхала сюди паромом 3 хвилини, а в них різниця в годину. Тобто в Іспанії на годину вперед все. Пішли. Ось перше іспанське містечко на моєму шляху. І знову помітила – нікого на вулицях, порожньо. Немає людей. Від слова взагалі. Я не розумію, що це відбувається. Чи це в них сієста, фієста, 24 години на 7. Ти трай? А ти як капучино? Я. Оля. Так, ну що, розібралися. Жіночка, яка готувала прекрасну мені каву, сказала, чому немає людей. Каже, що так, містечко маленьке, але немає людей не тому, а тому, що сієста. Спочатку вони, здається, з 12 до 2 обідають, потім з 4 вони чилять, сплять, відпочивають, і все зачиняється так само, і людей немає так само. А потім десь о 8 вони вечерюють. Тобто така реально chill life, повний chill life. Я, правда, не знаю, коли вони встигають працювати і жити, бо постійно все зачинене і вони постійно відпочивають. Але це цікаво. Інший стиль життя, і вона дуже сильно здивувалась, коли їй сказала, що у нас такого немає. Вона каже, що все працює постійно і не зачиняється на обід. Я кажу, так. Тому дуже цікаво. Тепер спробуємо каву в Іспанії. Капучино. Я п'ю. Коротше, в Європі не вміють готувати каву. Сумую за нашою вже кавою. Це буде першим, що я зроблю в Україні. Я замовлю собі капучино. Всіх сієста. Просто все вимерло. Одне я лишилась в живих. Нікого. Нікого. Нікого? Нікого. Вам уже, напевно, набридло, але нікого. Сюрприз, сюрприз. Нікого. Нікого. Просто.
Країна без людей якась. Можна робити, що хочеш, ніхто не вийде. Всі сплять або їдять. Круто. Ну це вау. Щодо того, що я казала вчора, що моє тіло повністю адаптувалося і більше не болить, забудьте. Іти щодня стільки кілометрів. Непередбачувано, як відреагує ваше тіло. Самі по собі м'язи вже настільки втомлені, неважливо, наскільки ви підготовлені, неважливо, наскільки у вас там трекінгове взуття. У мене дуже класне Кока. Рекомендую трекінгове, і від цього було йти м'яко, як в тапочках. Так, ноги боліли, але ступати було дуже м'яко. То сьогодні прям дуже твердо, ніби як якісь звичайні кросівки. Щоб ви не романтизували нічого і просто знали, що це, боляче. Посміхайтесь, не посміхайтесь, але болі не уникнути. І ще так хочеться побільше дивитись на всю цю красу довкола, побільше помічати, зупинятись, давати собі перепочинок. Але як в житті, так тут твій час обмежений. Якщо ти все будеш дивитись, ти нічого не встигнеш. І зараз в мене момент розпачу. Я оперлася об стовп. Так. І найцікавіше, що коли ти думаєш, що ти вже пройшов ці стадії болю, зараз тобі буде легко. Коли ти реально так думаєш, тобі доводять зворотні. Що ти просто людина і все. Щоб ви собі не романтизували, щоб було не так боляче, я зжимаю банк. А потім вже вкотре підтвердження: на своєму шляху ти ніколи не один. Купа каміння, я витягла один навмання, і на ньому написано «Слава Україні». Мене це вразило до сліз. Навіть маленький камінь може стати відповіддю або підтримкою. Останні 400 метрів. І я вже не вірила, що дійду. 450 метрів. Вони здаються нескінченністю. Я зараз, напевно, найщасливіша людина в світі, бо я тут. І я бачу просто таке, що не можу вам передати словами. Навіть серед болю можна сказати «Я щаслива». Це парадокс, але в цьому правда. Від болю часто не втечеш, іноді єдине, що ти можеш, це його прийняти. Чому так в житті не можна, коли ти починаєш здаватися, собі лишається 250 метрів. І ти вже там. А тобі просто хочеться тут впасти, і тобі вже байдуже. Що ти на вулиці ночувати будеш, тобі байдуже на все. Ти просто хочеш впасти тут. Так і в житті. Якби от хтось сказав, коли тобі максимально важко, друже, тобі ще 200 метрів. Можна дотягнутися рукою. Правда було?
йдемо дивитися, де сьогодні я буду ночувати. От в такому бунгало, як це називається. Зараз буду вечеряти з отаким от видом. Тут все дуже просто. Кухонька, туалет. Що? Ще одна спальня. І тут душ. Перемога – це не завжди дійти. Іноді це дозволити собі не дійти, подбати про себе. Я могла дістатися до своїх апартаментів без нестерпного болю, викликавши таксі. Але я знову доводила собі сьогодні, що я сильна, і за це поплатилася. Із плюсів у якості винагороди я побачила один з найкрасивіших заходів сонця цього літа. Ну що ж, я прокинулася жива, змогла встати і продовжити свій шлях. Дійсно, культ каміно, не втомлююсь це повторювати, тому що в Іспанії окремо, бачите, реально, окремо виділена жовта доріжка для людей, які проходять каміно. І ти йдеш отак от серед траси, тут їздять машини, і всі тобі пікають, всі знають, хто ти, всі кажуть тобі «Буена каміно», вірять в тебе дуже сильно, і це дуже дивне відчуття, ти ніби як модель, не знаю, зірка, йдеш подіумом. О, бачите, про що я кажу? Йдеш подіумом, тільки доріжка не червона, а жовтого кольору. Зірка, на яку ви заслужили. Поки що сьогодні мені все подобається. Я вирішила, що все, що пройду, то моє. Не ставлю собі за мету пройти скільки там кілометрів. Я просто хочу насолодитися океаном. Можливо, якщо відпускати ситуацію і не змушувати себе, можливо, шлях стане значно приємнішим. Пізніше я відчула, що не подолаю за один день усі 36 кілометрів до Віго. І що ви думаєте? Пишуть, таксі недоступне. Я була в шоці, тому що в Португалії можна замовити в будь-яке місце, будь-куди, звідки завгодно, за 3 копійки. Я думала, тут так само. Але я ж забула, що я в Іспанії. І все ж таки тут щось там має бути інакше. Так ось ні. Не можна замовити звідси таксі буде. Не знаю чому, просто неможливо. І як я вийду з цієї ситуації, дивіться далі, я поки не знаю. Свобода є, але вона не безмежна через те, що в світі існують ще інші люди, інші традиції, інші культури, інші правила. І не все крутиться навколо тебе. І це треба теж враховувати. Сіла я такий в автобус до Віго. Я вирішила поберегти свої ніжки, щоб продовжити каміно. На сьогодні поки 15 кілометрів, там ще буде десь 5-7 по самому Віго, тому все одно я пройду більше 20 кілометрів сьогодні. Просто 35 кілометрів я би сьогодні прийшла, я знаю. Але це б коштувало мені часу, настрою, стану. Ще я була прив'язана до місця ночівлі, яке забронювала зранку, саме у Віго.
Це найбільше місто Галісії, рибальська столиця Іспанії. Місто Порт, голосливе і енергійне. І після стількох днів самоізоляції від соціуму мене вдарила раптова хвиля шуму. Що, мені тут ніхто не каже «Буена каміно». Людей купа, але ніхто не каже, що сьогодні, ось буквально ось, всі казали мені, кожен перехожий «Буена каміно», бажали мені щасливої дороги, машини пікали, всі знали, хто я, пілігрім, що це таке, відчуваєш себе якоюсь зіркою на мінімалках. А тут всі, напевно, думають, боже, що то за змучений турист з рюкзаком? Чого вона ніде не могла його залишити і просто собі гуляти. Просто купа людей, машин, все таке гучне. І це настільки контрастно після такої тиші, океану, цих безлюдних поселень потрапити одразу сюди. Воно так по голівочці б'є. У мене каміно супер цікавий і контрастний, і насичений. Мене просто ось так, по ось таких от гойдалках прокачують. Люди, сміх, музика. Не було буквально де сісти, де впасти. Я хочу назад в свою тишу, до океану мого хочу. Іспанці і без того дуже гучні, але цього вечора особливо. Я ще тоді не знала, що саме цього дня відбувся матч Ліги Націй УЄФА, і вся країна вийшла на вулиці вболівати. І я відчула, як місто пульсує одним серцем. Дуже багато людей, всі кричать, танцюють, співають. Я від такого дуже відвикла. І це класно. Я не про те, що я не хочу, щоб ніде не було життя. Зовсім ні. Я хочу, щоб скрізь був мир, скрізь було життя, і в нас теж. Ви можете вважати, що я геть інтровертнулась, нове слово. Можливо, і так, але я просто захотіла втікти від людей. Та-дам! Отже, 12 ночі. Я тільки не зайшла в свій хостел. Так, це хостел. Це окремі апартаменти в хостелі. Це доволі чисто, все окей. Все, що потрібно тут є. Ванна, душ, туалет свої. Ви помітили, що зараз 12 ночі. Я не поспішаю навіть знімати свій рюкзак. Мені здається, що я вже настільки з ним зжилась, що мені абсолютно комфортно. Я навіть забула про те, що він в мене є. Ви можете собі уявити таку трансформацію за такий короткий проміжок часу. Але зараз, нагадаю, 12 ночі, навіть вже більше. І нагадаю, це Іспанія, це вам не Португалія. Іспанці, вони інакші. Вони дуже шумні, дуже такі якісь... Як мені спати? Я не знаю, як мені спати. Чому? Послухайте просто. Я думаю, так буде до ранку. Я насправді планувала подальший маршрут, ще будучи в Україні. І тоді я ще не розуміла, чому треба продовжувати цей маршрут офіційний до кінця. Мені хотілося щось свого і свого завершення власного каміну. Тобто йти далі своїм власним шляхом, а не слідувати за стрілочками і так завершити цю свою подорож. Я дуже жалкую в цей момент. Я би продовжила зараз офіційний каміно до кінця, дійшовши до Сантьяго. Не за паспортом пілігрима, він мені не потрібен. Та, напевно, для більшості це особливо не має значення, просто це як момент завершення каміно. Я думаю, так, це просто символічно. Отримати цей документ, що ти прийшов
щоб відчути всередині, що ти завершив щось. Можливо, так. Але я прочитала відгуки, що в більшості починається Каміно Блюз, тобто люди стоять біля собору, розгублені і думають, що це і все, і що далі. Відчувають порожнечу. Я думаю, що цього не уникнути, тому що тут в Віго я вже її відчуваю. Я вже хочу назад до океану, я хочу, щоб все було так само просто, по стрілочках. Прокинувся і йдеш. Знаєш куди? На жаль, змінити я вже не можу, тому що куплені квитки на літак. Ви не повірите, але сьогодні я знову повертаюся в Португалію. Хоча офіційний маршрут веде далі через Іспанію до Сантьяго де Компостела, я чомусь завжди люблю робити все по-своєму. Бо, як ми вже знаємо, жодних правил не існує. Ну що, підемо досліджувати Лісабон? Кожен проходить свій шлях. І мій каміно тому підтвердження. Кабо-де-Рока – моя фінальна точка цієї подорожі, як ви вже знаєте. Я знала, що далі не буде жовтих стрілочок, бо це вже не офіційний маршрут, але саме тому він і особливий. Я хотіла продовжити свій каміно так само, як і раніше. Тільки ногами, без наземного транспорту. І навіть у Лісабоні, куди я приїхала, я намагалася тримати цей ритм. Оскільки мій каміно триває, зачекінилась в Лісабоні. Але все одно в Лісабоні я відчувала себе більше туристкою, ніж пілігримкою. Бо місто жило своїм звичайним, галасливим, туристичним життям. Тут все зроблено для туристів і про туристів. Лісабон – місто з особливим ритмом. Тут живе майже 500 000 людей. А разом з передмістями понад 2 мільйони. Це одне з найдавніших міст Європи, навіть старше за Лондон і Париж. І воно розташоване на 7 пагорбах. Може, саме через це воно виглядає так по-різному з кожної точки. Вузькі вулички, круті підйоми, такі ж круті спуски, старі трамвайчики, якими так люблять їздити туристи. Лісабон. Мені здається, що він таки добре вписується в каміно, тому що це місто підйомів і спусків, як все наше життя. Ми то підіймаємось вгору, то опускаємось вниз. Найбільше мене вразила Алфама – найстаріший район Лісабона. Тут ніби трохи більше справжнього життя і менше туристичного галасу. Алфама – найстаріший район Лісабона. Кажуть, що його було засновано ще в доримські часи, тобто дуже і дуже давно. І навіть землетрус 1755 року фактично його не зруйнував. Майже завжди цей район заселяли прості моряки, рибалки, прості робітники. І, в принципі, я думаю, що, судячи з усього, так і лишилось. Тобто тут мешкають не найзаможніші люди Лісабону. Ось, хоча тут дуже атмосферно, дуже тихо і дуже якось містично, магічно, я б так навіть сказала. І кажуть, що саме тут, в цьому районі, зародилося Падо.
Лісабон весь побудований на пагорбах, і саме це робить його особливим. Уявіть, в місті понад 30 оглядових майданчиків, і за кілька днів я відвідала багато з них. І найбільше, звичайно, запам'яталися мені заходи сонця над містом. Вони справді неймовірні. Ukrainian people, yes. Okay, perfetto. Португальці загалом дуже спокійні, але коли мова заходить про футбол, тут за темпераментом вони можуть позмагатися з іспанцями. Сьогодні, до речі, фінал Ліги націй УЄФА. В матчі між Іспанією і Португалією перемогу здобула Португалія із рахунком 5-3 у серії пенальті. І ось як вони радіють. Якщо коротко, Лісабон став для мене проміжною точкою на маршруті. Просто красивим містом, яке я побачила, але яке я не взяла із собою. Після Лісабону я вирушила до маленького селища Азоя, всього за кілька кілометрів від Кабо-де-Рока, моєї фінальної точки. Я нікому не раджу робити так, як зробила я, а саме продовжувати каміно в цій частині Португалії, тому що вона зовсім інакша. Тут немає культури каміно, все створено саме для автомобілістів. І людина з рюкзаком тут виглядає вкрай дивно, я б сказала так. І коли в місцевих питаєш просто, я хочу дійти до того пляжу, на тебе дивляться такими очима і кажуть, в сенсі, і ти ж 4 кілометри, просто доїдь, нащо тобі йти? Тобто тут абсолютно немає цієї культури ходити. Всі хочуть просто їхати, і ніхто навіть про це не думає і не париться. От зараз я елементарно хочу дійти до пляжу Буінчо. Всього 5 кілометрів, може навіть менше йти. Але ніхто з місцевих не може мені підказати, де є та стежка. Ніхто не знає. Вздовж траси йти, це взагалі не варіант. Тому ще буду шукати, я тут вже цілу годину і не можу знайти цієї стежинки ніякої. Google Maps нічого не пише, він просто мені одразу вказує на трасу. Все. Це дуже дивно, не знаю, такі гарні місця. Я була впевненою, що тут багато стежок, якими можна ходити, і вони протоптані за десятки років, бо люди тут з усього світу і постійно, але ні. ChatGPT мене заплутав, якісь невірні мені давав координати. Google карта просто не бачить цих стежин, тому що вони дуже дикі. І те, що я начиталась у відгуках, кажуть, що туристи тут дуже часто гинуть, коли йдуть цими стежками дикими, тому що вони в деяких місцях дуже небезпечні. Звичайно, що я не ризикнула туди йти, тим паче, коли ти один, і там, кажуть, немає зв'язку. Для машин, автобусів, мотоциклів все облаштовано, але не для тих, хто хоче йти пішки. І через це я пройшла значно менше, ніж планувала. Там траса. Я знайшла якусь доріжку, яку не бачить Google Maps, але Maps мені каже, все правильно, йди туди. Просто вона йде вздовж прямо траси, нібито. І тут я йду і думаю, нарешті, боже мій, 3 кілометри, я хочу просто пройтися. Будь ласка, дайте мені пройтися, вас прошу, я не хочу їхати. І тут я натикаюсь на чийсь частний будинок. Проходу нема. Прийшла. Отже, як ви зрозуміли, я так і не змогла дійти пішки туди, куди хотіла, бо просто не було як. Довелось викликати таксі. Доїхала я до чудового містечка Кашкайш. Тут наче є на що подивитися.
Альберги. Так називають тут хостели для пілігримів. Більшість паломників не бронюють їх наперед і навіть не планують де зупинятися. В цьому і суть каміну – відпустити контроль максимально, довіритись простору і ночувати там, куди прийшов. Я ж так не змогла. Мені було спокійніше, коли я зранку цього ж дня знала, що на вечір у мене точно буде дах над головою. І навіть не просто ліжко, а своя окрема кімната, бо мій запит на цей каміну був побути наодинці із собою. Так, оця спільна кухня, якою можна користуватися. Тут сніданки. Ну, дуже мило. І також така ось лаунж-зона, купа деталей. Ну і, звичайно ж, басейн, яким можна користуватися. І скільки все ось це, ви думаєте, коштує за одну добу? Впевнена, в Україні ціни стартували від 10 тисяч гривень і вище, але треба враховувати, що це місце знаходиться в 2 кілометрах від Кабо-де-Рока, тобто ціна ще б зросла через місце знаходження. Але так, це найдорожчі апартменти за весь мій тріп. І це 75 євро. Так, я в шоці. І сюди ще й входить сніданок. Magic. Так, ну що, ось я тут, і сьогодні я готова здійснити ще одну свою мрію, а саме побачити мис Кабо-де-Рока, край світу, найзахідніша точка міжконтинентальної Європи. Я мріяла побачити це місце, напевно, ще з підліткового віку, тому я впевнена, що це буде щось магічне. І це дуже символічно завершити свій Каміно де Коста саме тут, на краю світу. Так я собі придумала, мені здається, що навіть звучить дуже круто залишити там все, що я захочу залишити, і взяти з цього досвіду те, що я захочу взяти. Намагатися усвідомити, що Каміно не завершується, а Каміно продовжується, але вже в самій людині, яка його тут пройшла. І ось я нарешті вирушила до Кабо-де-Рока. Йти було лише кілька кілометрів, але і вони були екстремальними. Коротше, зійшла з дороги, тому що трафік тут такий інтенсивний, я б сказала так. І на своєму досвіді я показую, що в цих краях бути пілігримом максимально некомфортно, тому що тут просто немає де йти. Суцільна траса, тротуарів немає, нічого немає, тому як вночі після заходу сонця повертатись назад, ну, напевно, один єдиний варіант – це на таксі. Тому що мене тут просто зіб'ють, оскільки тут серпантин і дуже небезпечно навіть зараз. Я так дуже обережно сходжу, але Я йшла вздовж траси, то відбігаючи вбік, то шукаючи якийсь край дороги. У середньовіччі це місце вважали краєм світу, найзахідніша точка материкової Європи. Тільки ти знаєш, куди тобі потрібно йти далі. І навіть коли не знаєш, повір, ти знаєш. І це без будь-якого перебільшення найдивовижніший досвід мого життя. Тут, де закінчується земля, а далі лише океан, я відчула, я знову можу довіряти собі. Я втратила відчуття землі під ногами за період повномасштабного.
Я здатна на більше, ніж уявляла, ніж всі ми уявляємо про себе. Багато страхів лишилося позаду, але ще точно є над чим працювати. За 9 днів я сама пройшла понад 200 кілометрів пішки. Та справа не в кілометрах. Я обрала свій шлях, і це теж частина каміну – обирати себе. До того ж, завжди можна повернутися і пройти цей шлях ще раз, але вже не звертаючи з офіційного маршруту, що я дуже скоро неодмінно зроблю.